У своїх сюжетах ми вже неодноразово розповідали про проблему психоневрологічного інтернату у Вільшанах, обласного закладу, де перебувають важкохворі. Вже не один місяць тут намагаються дізнатися відповідь, що ж буде із закладом, на який, згідно нової медичної реформи, на утримання виділили всього 14% від потреби. Фінансування даного закладу проходить через Національну службу здоров'я, з якою ми підписали контракт, як і всі лікарні України. В контракті зазначена сума, яку кожен місяць вони нам виділяють на утримання закладу. Це 248 тисяч. Цих коштів повинно вистачати повністю на утримання закладу. Тобто ліки, одяг, буквально на все. На даний момент із обласного бюджету ніякого фінансування на цю лікарню не надходить. Допомагають лише якісь благодійні організації. Привозять їжу, привозять одяг, привозять побутову хімію. Ну і все необхідне, що просимо. У цьому закладі раніше мали змогу проходити лікування 200 пацієнтів. Проте зараз, згідно з медичною реформою, довелося зменшити кількість ліжкомісць до 75. Тому всіх хворих ми виписували, відвозили додому. Якщо у них загострювався стан, тобто змінювалася психіка вдома, ми не мали права їх приймати, хоча просили у лікарів направлення. Ми не мали права приймати, тому що заклад сховується на 75 ліжок, а у закладі перебувають пацієнти, на даний момент 63 чоловіки, у яких немає документів. Вони, як їх ми називаємо, залежні. Це дуже давно люди перебувають у нас, переведені десь. Я знаю, пацієнти з усієї області. Та є навіть з України, є двоє невідомих, усталовані особи, нам невідомо. Над відновленням документів для цих пацієнтів активно працюють. Кажуть, що якщо відбудеться відновлення документів, то потреби у цьому закладі не буде, як медичної установи. У соціальний якийсь заклад установу перевести не хочуть, тому що кажуть, що, наприклад, у області є дуже багато інтернатів психоневрологічних, у яких всі 63 чоловіки помістяться без проблем. Так що, мабуть, все-таки нас закриють. Щоб зберегти цей заклад і донести до влади важливість його функціонування, колишні працівники навіть написали петицію до президента України з проханням про надання цій лікарні державного статусу. Можливо, це якийсь шанс дасть лікарні, якщо її виведуть із-під області і нададуть їй державний статус, бо там є потенціал, наприклад, не тільки для лікування і реабілітації психічно хворих, там можна реабілітувати атошників. Тобто це надзвичайно важлива проблема зараз, бо багато хто із воїнів АТО потребує реабілітації тривалої реабілітації після бойових дій. А там якраз є ідеальні умови і прекрасна інфраструктура. Там можна розмежувати психічно хворих і воїнів АТО, там величезна територія. Можна створити таке їм, як якийсь реабілітаційний санаторій і надати цій ініціативі державне фінансування. Другий етап медичної реформи передбачає, що часткове фінансування медичних установ має відбуватися коштом пацієнтів. Мовляв, лікарні повинні надавати гарантовані послуги, за які платить НСЗУ, але також повинні організувати і платні послуги. Проте, як запевняють колишні працівники закладу, саме Вільшанська лікарня такої можливості не має. Стоматологічні проблеми зараз є по цілій Україні. Там багато які лікарні недоотримують фінансування. Просто звичайна психлікарня, вона може запровадити якийсь госпрозрахунок. Частина платних хворих, частина таких хворих, сяких хворих, будемо відверті, не всі хворі є малоімущими. І там щось із того можна вийти. Просто специфіка Вільшанської психлікарні, що там нема на кому заробити із того континенту, який є. Там психохроніки, які взагалі не мали нічого за душою. А із гострих хворих – це хворі із бідних гірських районів, які теж не мають нічого за душою. Тобто то був іменно такий заклад, де людина, нічого не маючи, її з-під забору забрали, вона там неадекватно себе поводила, привезли, її помили, оділи, потиснули руку і віднеслися як до людини.
Переконані, що влада мала б бути в першу чергу зацікавлена у збереженні унікального закладу. В таких випадках треба робити винятки і треба подавати, ну, було б добре, якби, наприклад, начальник департаменту охорони здоров'я ОДА, замість того, щоб розчерком пера зменшувати фінансування, навіть не бувши там у Вільшанах, якби вона відповіла на запрошення колективу, приїхала, подивилася, побачила би як там, і особисто якесь там прохання надіслала до міністра охорони здоров'я. Ну, я так думаю, що по-людськи би треба було зробити так. У петиції йдеться, щоб лікарні вдалося отримати статус державного закладу та відповідного фінансування, варто зібрати 25 тисяч голосів. Що цікаво, українці вважають, що нову медичну реформу варто продовжувати. Проте із змінами і розглядати кожен заклад індивідуально. Майже 60% українців вважають, що влада має продовжити медичну реформу з суттєвими змінами. Такими є результати опитування соціологічної групи «Рейтинг» щодо оцінки медичної реформи. 62% опитаних вважають, що медична реформа в Україні має відбуватися методом поступових змін. 29% за швидкі зміни. Варто сподіватися, чиновники дослухаються до думки народу та працівників унікальних закладів лікування і не дадуть хворим людям опинитися просто на вулиці, а талановитим лікарям без робочих місць.